пасічники відпочивають лише взимку, і це за умови, якщо вони влітку встигли ретельно підготуватись. Що ж саме потрібно робити для того, щоб ваші бджоли перенесли зиму і щоб це все вдалося, знає пасічник Анатолій Захаров, сьогодні прийшов до нашої студії, і ми з задоволенням покажемо вам і мед, і ті засоби, які допомагають у бджільництві, що потрібно для того, щоб бути гарним пасічником, про все це поговоримо. І дуже рада вас бачити сьогодні, пане Анатолію. Добрий день. Що, будемо зараз з вами про все це говорити. Чи готові ваші бджоли до зимівлі? От скажіть, як у вас відбувається? Ну, бджоли завжди готові до зими. Їх так создала природа. Так, а ви їм допомагаєте? А ми повинні допомогти. Ну, іноді люди вважають, що не вміє бджол цього колективного разуму. І роблять ошибки. Які? Неправильно формують гніздо в зиму. Треба, щоб люди це робили? Чи бджоли самі можуть сформувати? Ну, у природі бджоли це роблять самі. Але так як вони живуть не у природі, а вже в іскусі, будемо говорити, створені чоловіком, є там такі, будемо, специфіка, яку чоловік думає, що він зробить краще, а робить хуже. Ну, один із способів, щоб підготувати бджол к зимі, значить, як мені розказували, як мене вчили, і практика так показує, гніздо, треба, все залежить від сили сім'ї, там залишати 8, 9, 10 максимум рамок. А як зрозуміти, що сім'я сильна? Ну, допустим, якщо вона обсіжує плотно 8 рамок, це сильна сім'я. А якщо вона 6 рамок обсіжує, понимаете, по плотности. Мало их там. Да, это уже как бы уже, ну это достаточно, но это уже слабенькое. А есть так, что 12 рамок обсижены, когда открывают. Ну, немножко надо... Перенести гнездо... их до іншого вулика? Нет, ну оставить немножко больше меда им. Ага. И оставить больше рамок, чтобы они были более свободные. Там связано с тонкостями, газообмен. Там же ну, институты над этим работают, изучают. Это не все так просто. Это ну, так, по-простому, вроде, как говорится. А так, там есть много нюансов, которые влияют. Но один из способов собрать гнездо кометой. То есть в одну сторону поставляются рамки более полномедные, а потом меньше-меньше становится на край. Ставится заставная доска. А заставную доску составляется полурамка, вскрывают, с которым там мало меда или нет. И вот к зиме они же там будут, где мед, и семья будет находиться там, выбирать мед и все. А потом, когда похолодает, она от меньшего пойдет к большему. То есть она не разделится, все. Ну, різні нюанси є. Це ж стільки всього треба дивитися, відкривати вулик, так? А ви вже так передивлялися, чи ще поки що не чіпали? Ні, вже всі посмотрели в першому приближенні. Але зараз ще багато розплоду, в зв'язку з тим, що у природі була пыльца, носили пыльцу пчоли. А якщо пыльцу носять, матка ж створює, генетично вони повинні вижити. Тому вирощують молодь, яка живе 9 місяців. А для того, щоб прожити 9 місяців сирої зими, будемо говорити, потрібно кушати пергу молодої пчелі, нагулювати мишці, ну, жирок, як називаємо, і мед. Але вона не працює. Бо холодно ж, так? Ні. Она экономит силы, энергоресурсы для того, чтобы зимой выжить. Ага. Работает летняя пчела. Не треба, а их готовят. Вот как новобранцев готовят к боевым условиям, так и их, ну, грубо говоря, такое сравнение. Тобто вони посидять, потім, коли прийде час, вони почнуть активно працювати. Да. А так они облет, гуляют, веселятся. И у них задача стоит на уровне ДНК. Выжить, прожить 9 месяцев. А ви хотя знаете, летом пчела живет 42 дня. Бачите, а ви вже знаєте, де яка бджола? Де старша, де молодша? А її видно. Маленька, пухнаста, красива. Ну, як українські дівчата. Отак от. Ви принесли з собою, ще я дивлюся, тут різні засоби, які допоможуть. Да, ну, діло в тому, що зараз же у них задача вижити, не пустити нікого в улик, щоб ні оси, ні інші там хищники мед. Тому потрібно приміняти не просто маску, а маска-рубаха. Вона захищає краще. И дымарь, который тоже не переборщить, ну, как бы успокаивать немного пчел. Ну, я вижу, вот вообще-то на Украине спокон веков принималась вот губка с вербы.
Ой, яка. Бачите, дерево. Если, да, да, этому дереву где-то лет 50, 60, 100. И вот оно, когда уже отжило жизнь, в середине остается губка. Она легко подпаливается, хорошо тлеет, но удобно с ней работать, и причем быстро это все, потому что... А вы сами готуете, чи купуете? Да нет, это находишь в лесу старое дерево. Даже сами шукаете? Вот этому дереву 40 лет было во дворе, оно у меня пропало, верба. Уже отжила свой возраст. И когда ее спиляли, вот это там губку я взял. И... Вы себе залишили, чтобы на потім было. И поделился с другими. И поделились. Да. Ну, она же повинна просто тлить. Тобто, да, це дым, да, давати. Да, и приятный дым, и нормально работает. И как бы... Але ж для бджіл це неприємно. Вони не люблять, коли в них там щось димить. Да, у них же реакция, что это пожар. Нужно, как говорится, искать запасы, двухдневный запас мёда. Надо взять и улететь с горящего леса. А и что же, а как потекают усе? Ну, а у природы, если лес горит, так и делают. Набирают меда и улетают, ищут потом другое гнездо. То есть вы их звідти зігнали и дали им возможность, поставили новый вулик, открыли? Нет, нет, нет. Это большое. Я к чему, что мед нужно, тот дым нужно давать, ну, в таких небольших порциях, чтобы пчела как бы застыла и задумалась, что ж такое дым. Ага. И тогда пожар она... пожежа чи не пожежа, да, тікати она, чи да, ні? Она будет идти тогда к меду, там, а потом же дым уйдет и все. То есть, чтобы она как бы растерялась немножко, чтобы она не атаковала пчеловода. Потому что сейчас же холодно и все. Ну, надо выбирать погожие дни. Ну, опытные пасечники, они по погоде смотрят. Конечно, когда на улице там... Плюс 10 или 12, лучше не лезть. Так, надо искать такое время, чтобы... Зараз, дивіться, зараз теж погода така, що похолодало, так, але ж бджоли, вони відчувають, вони одразу знають, що ага, буде тепла осінь чи не дуже. І от якщо вони раніше підготувалися до зими, то видно вже, там у них вже почався, да, процес. По літку определяють, якщо він там, як говориться, законопачен, заделан прополюсом, і там маленькі проходи. Зима може бути суровою. А що зараз вони показали вам? Ви вже побачили? Буде зима яка? Чесно говоря, в общем, ще ясності нет. Ще ясності нет. Тут наступять теплі дні, і пойде второе формування, сокращення гнізда. Поэтому тогда будем определяться. Тоді буде видно, чи полетять вони активно, чи ні. Боюсь что-либо сказать. Поки що, але ви підготували. Тому що сидять же тисячі пасічників по Україні, якщо хто смотрить, да, і скажуть, ну, обманують чоловік, мол, то є все, було тепло. У нас не так, але ж це залежить ще від області, від того місця, де вони живуть, ну, да, і де вони розводять своїх бджіл, звичайно ж. Зараз хотіла показати ось цей пристрій, так, з якого дим потім іде, а ось як його тримати, це ж треба вміти тримати. Я знаю, що вони ось так це робиться, бачите? А є дим. Ось так, бачите, ось нам тут видно. Не знаю, чи вам видно, але ось так трошки треба відлякувати бджіл. Це мілкий пепел, який от... Залишилося трошки. Але коли там все тліє, то справді можна подумати, що така серйозна пожежа і треба тікати. Справді. Ну, такі треба засоби мати бджолярам, бо інакше... Ніяк. Бджоли можуть покусати. Вас, до речі, кусали бджоли дуже сильно? Регулярно. Привіт передаю. Да. Ну, ми акліматизувалися. І розуміння того, що, як говорять японці, пчелиний яд вбиває ракові клітки, нормально сприймається це. Ви хворіти не будете, ви вже точно знаєте. Надіємося, надіємося. Так, бджоли, а скільки от штук вас максимально, скільки укусів було? Ну, если неправильно себя ведешь, умничаешь, лезешь в неблагоприятную погоду или там еще что-то, то вроде бы ты считаешь, что ты, ну, царь природы, там могут и 10 и больше укусить, что иногда так это... Такое выражение есть, руки как вареники ставят. И руки переважно ж кусают, так? Ну да, ну, ну так же, да, потому что, да, у маски все. Хочется еще подивитись, рука... можно? Да. Ой, як классно, что придумали вот так вот все цільне. Просто супер, неймовірний костюм, я вам скажу. Ну это украинцы работают. Можно я ближе еще покажу? Бо це справді дуже класно, коли є цільно, і воно ж, бачите, з полотна зроблено, пошито. Да, это с пылу жару, вот прямо с пасеки, с которым вот работали, как говорится, это не с магазина.
Дуже добре, що тут все щільно застебнуто, бо бджоли можуть не летіти, і добре, що є сітка, сітка захищає, і вони через низ навряд чи пролізуть. Не прилетять, я думаю, що, бо тут все-все дуже закрито. Да ні, все це нормально. Ну, є пасічники, у яких по 200 сімей, є такий пасічник, я його знаю, Анатолій Бондарь в Крінчанському районі, у нього десь около 200 сімей. Он работает в кожаных рукавицах. У него там итальянские пчелы. А чому в шкіряних? Ну, это вони такі кусючі? Да. Ясно. Так кусають сильно. Да, ему некогда делать плавные режимы. У него производство, у него ферма, технология. Это на частной пасеке, можешь ты не спеша, там 10 семей посмотреть в течение дня и все. Как одно дело 200 посмотреть, и одно дело 10. Ну, звичайно, так. А це просто відщибається. Я дивлюсь, для чого тут... Да, да, да. Ну, можно же постирать и все прочее. А, специально, да. Так? Щоб капелюх можна було да, зняти. Да, да. Ну, и открыть, подышать воздухом. Это, как говорится, такой простей. Это все для любителей. А, тобто він відкривається да. Через сітку, ну це ж не завжди, але через сітку ж повітря проходить, це ж довго треба в ньому бути, так? Та нормально, так, да, нормально все. Цілий день. Хто служив в ракетних військах, для нього це ігрушка. Хто був на кап'ярях, ясно. В спецодязі, тот знає, що таке, тяжело дихати. Але тут я так не думаю, що з бджолами завжди добре. В них там тепло у вулику, а ви підходите до них тоді, коли тепла погода. Спеціально треба, щоб такий був костюм, який пропускає повітря, щоб легко дихалося і вам, так? І кажуть, що бджоли взагалі відчувають запах. І обов'язково треба розуміти це і не використовувати тройной одеколон и ландыши. И ландыши, да. Вы чимось таким еще користуетесь, когда до бджил приходите? Ну, есть такой способ взять прополис. Есть прополис на каждой пасеке, да, и обтереть руки. И вот особенно летом там есть популяция русских пчел. Мне довелось быть во Владимирской области очень давно. И я вот заинтересовался пасекой там в лесу, в глуши, на Мстёре, татаро-барская там деревня такая была, там уже идут Ивановские леса, потом тундра. И вот там в глуши стояла пасека. Так начали атаковать они где-то метров за 8, за 6. Уже відчувають, да, що хтось уже, іде. Так, да, вони да, дуже агресивні, але це вынуждено. Или ти защитиш своє гніздо, или погибнеш. Поэтому русские пчелы вот активны, а наши, конечно, уже совсем другие. Миролюбиві, да. Бачите, які добрі. Ну, да, ну попадаются популяции разные такие. А от ви кажете, італійські такі дуже злі бджоли, от в того пасічника, от, про да, якого ви пригадували. Анатолій Бондар, да. І як він їх, чому розводить італійських, а не українських степних? Продуктивні. Дело в тому, що у нас за сутки, допустим, засівається где-то... Семья может засеять 800, там 500, ну, как говорится, личинок за сутки, а она до 2000 сеет. Багато. Да. А чому? Від чого це залежить? Вона по природі, ну, така, так, щось інше носить? Так в природі, сложилось так в природі. Це більш южне. Що вони носять? Можливо, вони більше подобається їм пилок з інших рослин? А діло в тому, що вони швидко наращують сім'ю. І от особливо це важливо весною, щоб акації, це ж саме таке хороше. Да. А чим більше сім'я, тим більше геометрична прогресія. Але работает. Переважно ж, але ж ті самі рослини все одно і для італійських, і для наших бджіл важливо ті рослини, які зараз цвітуть. Так? Ну, тобто акація, наприклад, там, да. Чи гречка, чи що там буде, соняшник, так? Тобто вони будуть летіти на те, що цвіте зараз. Ну, чи обирають? Ну, задача ставиться, скільки 10 чоловік принесе, допустим, відер води? Звичайно, звичайно, зрозуміло. Или, допустим, 50 чоловік? Ну, тільки скільки? Кількість? Да. Только, чи ще да, якась різниця є? За счет этого. Ну, є там величина хоботка, є там нюанси, все. Ну, я ж любитель, я ж не директор Інституту пчеловодства, розумієте? Ви такі чудові, принесли мед показати. Я от хотіла, да, щоб мед. Звернули увагу і наші глядачі, от як виглядати повинен справжній класний мед. Мені дуже подобається.
подобається, що є отака от пінка зверху, і така вона біла, називається, вона пурга, так? Чи як називається вона? Ну, чесно говоря, у мене є підозрення, що це залежить від того, що рядом там, де стоять пчели, є липовий ліс такий небольшой, і, можливо, це липа. Попадает, потому что сразу же рамок, это же, ну, как бы не одна культура, это же, ну, как говорится, может и попало все, а может там и рапс немного попал, ну, тяжело сказать, но тем не менее, в общем. Але завжди, коли наливається мед, то зверху виділяється отака от, бачите, частинка білого, вона смачна надзвичайно, і кажуть, що тут є цілющі вітаміни, тут якісь і мікроелементи, які людині треба корисно їсти. От, у невеликих кількостях, зранку особливо, якщо ви прокидаєтесь, можете з чистою, чищеною водою. В день треба сідати хоча б одну ложку. Одну хоча б ложку меду. Я недавно слухав таке, що качество меду определяють, розводять водою, і потім, коли розтворюється, і от дивляться, так виходить, вроде би у воді структура сот появляється. Я тільки недавно це услыхав. Ну, всю жизнь живи, всю жизнь учись. А ви перевіряли? Справді так являється? Ні, я не перепровіряв, ну от хочу перевірити. Я недавно услыхав це. Це ж треба ще побачити, як у воді може, може це все бути, можливо, під якимось там спеціальним. Так, і це говориться, що качество меду. Ну, я скажу, что вот такой мед, да, передавался на Сицилию, родственница, которая, ну, по воле судьбы оказалась там, да, и она итальянцев, родственников там угощала этим медом, да. Они у нее спросили, а что это такое? Они говорят, украинский мед. Ну, в общем, они были в шоке. Бачите, в них такого немає, хоча їхні бджоли сюди завезли. Навіть сицилійські помідори з нашими не сравнити. Такий був відповідь, коли ми розмовляли. Ось так. У нас є всі умови для того, щоб було все найкраще. І, до речі, коли дивишся, як продають мед, я бачила, коли в баночку наливають і очищують очищеним, його, мені здається, вже нічого не треба. Нічого не треба очищувати тут. Тут все є. Але ж все одно очищують без домішок, щоб він був, щоб нічого не потрапляло, ні віск, нічого, ніяких частинок. Але мені здається, що це в тому і є весь сенс меду. Він повинен бути справжнім, натуральним. Нехай будуть домішки, нехай все буде, бо на пасіці все корисно. Не може бути по-інакше. З історії чоловіка ми знаємо, що грузинські воїни імели кожен кожаний кисет не з табаком, як деякі думають, а з медом. От випив горної води, и сел меда, и в него появлялась энергия к бою, сила. К переходам, сила, да. Появлялась енергія. От так це все історично зв'язано. Ви по собі помітили, от ваша родина, можливо, скільки ви от меду з'їдаєте за зиму, наприклад? Ну, ми стараємося від сахара відказатися, ну, тим не менше, як говориться, ну, там, а он посчитал. Я не считал, честно говоря. Но они говорят, что человек в день должен столовую ложку, да? А у меня жена-бухгалтер посчитала, это получается бидон меда. Ось так. Да, за 365 дней. Где-то вот так получается. Ничего себе. Сколько же треба запасів зробити, щоб все це можна було з'їсти. Але я думаю, для пасічника це не проблема. Якщо є вулик і не один, то буде така кількість меду. З приводу утеплення вуликів, все ж хотіла запитати вас, чи треба додатково їх вкривати на зиму? Ну, говорять, во всіх учебниках написано, що зимою мерзне пчеловод. А пчели, вони не замерзають. Їм потрібен корм, їм потрібен сухий улик, пространство. Поэтому за заставные треба сразу мати ложити, вони на себе сильно влагу тянуть. Чтобы сырости не было. Ну, сейчас септипон применяют, делают такие, как маты, и ставят для того, чтобы, как говорится, ну, он тоже влагу вроде как на себя тянет. Ну, я дедовским способом пользуюсь, ставлю за заставные, вот, как камыши там, такие срагозы делают маты. И его, когда в марте ты открываешь, да, с него вода капает, а улик сухой. Нет сырости, соты в хорошем состоянии, семья не болеет. Ну, це ви так пристосувалися, побачили, вам підходить так, так? А можливо, хтось з іншої області якось інакше роблять, да, так? Так, делают, да. Ну, ви знаєте, що це все робота творчески, у кожного свої, як говориться, забобони є. Но треба ніколи нікому не забувати, во всіх учебниках написано.
человек не должен думать, что он умнее, да, пчел. Дело в том, пчелы – это коллективный разум. А там, где коллектив, а если он еще украинский, украинский коллектив, украинские пчелы, будет перемога. Вони ж господарі, повинні господарювати у себе в вулику, так точно. Ніхто інший не повинен цього робити. Вони там господарі. Саме такий момент, потрібно прикривати літки, сокращати, щоб не було нападення, все, тому що природа так устроєна, слабий погибає. А хто може це? Оси? Хто на них нападає? Оси, само собой, а бувають агресивні сім'ї. Якщо сім'я больна, закліщена, там і що, що-то... І кліщі ж, так, є ж шкідники, які дуже погано впливають. Да, ну для цього зараз от пластинки, вже раніше було хуже, зараз пластинки ставлять, потім біпіном обрабатувати, коли похолодає. Ну, в общем, здоровая семья, она, конечно, сама себя как бы бережет, но бережу, новый Бог бережет, надо давать лекарства. Как вы бачите, тобто це як профилактика? Да, профилактика, и там, ну, ставится контроль, бумага намазывается маслом, подставляется под рамки, ну, контрольный, посмотреть, есть клещ или нет. Сам клещ воротос, он такой красненький, как луска с пшена. Малесенький, это же треба еще побачить его. Он такой идет... Ну, как маленький крабик. Ага, ось воно що. Я бачила такі, до речі, знаю таке. Это есть, да. Это враг, который по неразумности человека был завезен с Дальнего Востока на весь континент. З диких пчел каких-то там перешел, в общем, ну, история так говорит, наука. Чи на бджіл не вплине оці ліки, наприклад, так, які ми використовуємо для шкідників, чи не постраждають бджоли? Дело в том, что после... Уже когда мед выкачан, тогда дается лекарство, и пчелам это благоприятно, а на человека нет, потому что тот мед уже человек не кушает, и пчелам нормально. Нормально, да. Вони переносять. Зараз дуже змінюється клімат, і бджоли, вони теж відчувають і реагують. Як вони зараз зими переносять, і чи ота спека, яка довго була у нас, чи вона не вплинула на кількість бджіл, чи вони нормально перенесли це все? Ну, это как бы у пчел бы надо было спросить бы. А вы ж бачите, сколько их загинуло, сколько залишилося, вам виднее. Ну, в этом году, я должен сказать, в том районе, где вот, допустим, у меня пасека стоит, это Любимовка на Днепре, да, там главный агроном Загубой Горилка, есть такой по фамилии, заслуженный агроном. Вот весной я у него был, и он сказал, не волнуйся, мы, говорит, в этом году закупили препараты, которые не будут влиять на пчел, и свое слово держал. Молодец. Надо ще приїхати, велику благодарність маю. Подякую. Так, бачите, ну, люди знають справді. Ну, пчела, вона ж еволюційно розвивала дуже довго. При большій жарі потрібні більші об'єми уліка. И тогда будет нормально. А также, если большая жара на солнцепеке, спадает активность, пчелы выходят с уликом, висят под уликом. Ну, целое дело, целое. Водопой надо, все это дело, чтобы вода чистая была и рядом была, чтобы недалеко летать. Раніше роботи хватають. Роботи так. У пасічника роботи із весни і аж до самої зими майже, так? Роботи вистачає. А з приводу вуликів, стандартно колись будували вулики, і так вони і залишаються зараз. А чи модернізуєте ви свої вулики якимось чином? Ну, так пришлось в літературі і по природі. Чим більше улик, тим більше сім'ї роботи. Поэтому сейчас вот применяют, ну, это уже проверили, и я как бы к этому прислушался, на обыкновенный украинский лежак, допустим, или российский лежак, там допустим, на 20 рамок ставится облегченный корпус и добавляется еще, допустим, там 15 рамок. Объем большой, это нароение, и пчелам есть где работать, есть где разместиться, и поэтому это было приятно. Вот, то есть это краще зараз. Да, да, и это очень выручает, потому что пчела набирает, допустим, если теплая весна, а у нас уже ж лето начинается в мае, и набирается быстро, развитие идет, потом прекращается взяток после акации, в это время начинается роение. В этом году пришлось 6 роев споймать, там, ну, у соседа некогда было заниматься. Ну, вы зловили?
Ну, то помогали, да, ловил там, поділили, все так, в общем. Ну, ось очень, так буває, коли да. тікають бджоли, то і небезпечно. Вони не бігуть, вони розвиваються, це еволюція. Создать себе подобных и улететь подальше и опять начать жить с нуля. Освоить планету. Поэтому еще неизвестно, кто планету осваивает, пчелы или люди. Але ви вправно з бджолами знаходите спільну мову, знаєте, як їх вчасно зловити, куди посадити, перемістити, в який вулик і як зібрати потім мед. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли стільки всього да, про удачі, мед. Удачі всім. Так, я думаю, що потім ми скуштуємо ваш мед, якщо дозволите, да, на трошечки. Так? Він заговорений на удачу і здоров'я. Дякую вам дуже. Да.